Я в Європі доволі рішучу позицію відносно війни в Україні. Ну, принаймні, він це декларує. Так? І має, до речі, в заявах своїх дуже серйозні розбіжності з іншими колегами, з іншими своїми колегами, лідерами європейських держав. Тому прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і сам президент Франції та їхні колеги з Німеччини Олаф Шольц мають зустрітися у Берліні для того, аби обговорити ці питання і усунути розбіжності щодо України. І як пише видання «Політика», обожнюю це слово, з посиланням на високопоставлених європейських чиновників, кого конкретно вони не говорять, зустріч має стати демонстрацією єдності західних партнерів після певної напруженості у відносинах. А її причиною стали слова Еммануеля Макрона, який заявив про можливість використання в Україні сухопутних військ європейських країн. А Олаф Шольц відповів категорично відмовою. Хочеться, щоб нарешті це була не демонстрація, а щоб хочеться була консолідація дій, перш за все, в одному напрямку. Тому що демонстрація – це дуже добре. Але демонстрація, як правило, закінчується нічим.